Ми у селі Зіньків, що на Хмельниччині, славно воно тим, що понад 600 років тут випікають одну з найсмачніших українських ковбас – зіньківську чорну ковбасу. Майже біля кожного подвір'я є вивіска «Ковбаса, хліб». Це означає, що ви можете зайти і придбати собі цю ковбасу або хліб. Ми завітали на подвір'я родини Василенків і йшли, як то кажуть, на запах. І одразу потрапили у святая святих – коптильню, де випікається зіньківська ковбаса. Господині Валентині допомагає її сусід Андрій. Що 20 хвилин він дістає з коптильні ковбасу і поливає її свинячою кров'ю. Саме цей процес і надає продукту унікального чорного кольору. Відрізняється вона зовнішньо, тому що вона чорна, як уголь, особлива. Вкусна вона в нас, печеться на дровах. Пікалася ковбаска тут з давнин-давен, від діда-прадіда. Рецептура залишилася та передалася. Тут не тільки в нашій хаті печеться ковбаса, а по всій вулиці ковбаска. Зіньківчанка Людмила Михайлівна каже, виробництво ковбаси – це їхній маленький сімейний бізнес. І справа ця не з легких. Ми мусили пекти, бо тримали свині, не було збуту м'яса і так по чуть втягнулися в цей бізнес. Ну який, це дуже тяжкий труд, це не позавідуєш нікому. Ночами вставати, важко працювати. Дідусеві Анатолію 80 років, каже, колись з дружиною також випікав зіньківську ковбасу. Дуже вона йому смакувала. Наразі, говорить, лише допомагає сусідам торгувати. Я зіньківської ковбаси не їм. Чого? Бо зубів не маю. Жінки розповідають, війна внесла свої корективи у сільський бізнес. Спочатку був шок і довготривала пауза, але згодом оговталися і знову запрацювали. Під час війни трошки людей стало менше. Ціна зараз дорожче, тому що м'ясо дуже подорожало, і часник дорогий, і дрова. До війни була набагато дешевша ковбаса. Це була і 280, і 260 гривень, а на даний час ковбаса 300-320 гривень. Тільки мрію одне, щоб закінчилась війна. Зараз хлопці приходять до нас по ковбасу, ми, звісно, їх віддячуємо, як можемо, тому що якби не вони, ми б нічого не мали. Ні бізнесу, ні життя, нічого. Подорожуючи одесити, завітали у Зіньків, аби придбати зіньківську ковбасу. Кажуть, якось скуштували її і вподобали на все життя. Дуже смачно. Щоб вас не боліли руки виготовляти. Голова Зіньківської тергромади Анатолій Кидись розповідає, громада активно допомагає вимушеним переселенцям та Збройним силам України. Створили благодійний фонд. За півроку війни придбали та відправили на фронт 17 автомобілів, амуніцію та домашні смаколики. Хліб і ковбаса у нас це постійно, це вже як візитівка Зінькова. Свій час зіньківська ковбаса і пробивала московські мури. У нас досить велика кількість жителів нашої громади, саме молодих хлопців, знаходяться на передовій. Буквально сьогодні я хлопцям відправив посилку. Хлопці захотіли, розказали про зіньківську ковбасу. Ну, вишліть, ми тут пригостимо наших друзів, наших побратимів. Поки ми спілкувалися з селянами та головою, у коптильні Василенків допеклася зіньківська ковбаса або чорне золото. Так місцеві між собою називають свою гастрономічну спадщину. Фінальним акордом нашої зустрічі була демонстрація відпочинку знаменитості. Ковбаску ми спекли, от вона має тут пропаритися в сіні, пропарилася, а потім можна її куштувати, можна їсти. На її юшечка тече і кожного по кусочку отак лупаємо і куштуємо. Наталія Паляниця, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.